Хабарі, кумівство – це настільки типово, що стало майже нормою. Та не для мене, бо я маю право. І я можу його захистити. Зможеш і ти. Ти маєш право. Ти реально можеш отримати безоплатну правову допомогу. Ми маємо право. Долучайся до просвітницького проєкту Мін'юсту «Я маю право». Звертайся за правовою допомогою. Захищаємо права разом.